Насправді, ми з вами колись говорили про ці майбутні дебати, нарешті ми їх дочекалися. Ми говорили, що багато чого ми побачимо, і вам було цікаво це з технологічного погляду. І от давайте зробимо таким чином. Я тут зробив певну нарізочку синхронів, так? І сподіваюся, ми встигнемо їх там хоча б кілька штук поставити, разом послухати. Вони короткі, так? Але проте я пам'ятаю ваше бажання почути ці дебати з політтехнологічного погляду. Це було справді цікаво. І так, почнемо. З того, що Гарріс звинуватила Трампа у продажу мікросхем Китаю, при тому, що Трамп начебто хоче все повернути всередину Сполучених Штатів. Якщо дозволите, ми послухаємо це. Він продавав американські мікрочіпи в Китай, щоб вони модернізували своє військо. Він нас продав. А політика щодо Китаю мусить полягати в тому, щоб Америка виграла конкуренцію в 21 столітті. Що це означає в деталях? Це наші відносини з союзниками, американські технології, щоб ми виграли в цю війну з штучного інтелекту, квантових комп'ютерів. Ну, пане Олеже, ми ж розуміємо, що дуже дивний вигляд це має, оскільки Трамп не сильно любить Китай, не сильно любить пана Сі. При тому його звинувачують в тому, що він розпродав щось Китай і зробив його сильнішим. От прокоментуйте, будь ласка, це і скажіть, взагалі, чи отримали ви щось корисне з цих дебатів? Чи були вам вони цікаві? Ну, я взагалі підозрюю, що Трамп, окрім себе, взагалі мало кого любить, вже не говорячи про Сі і про інших. Але дійсно, він стоїть на позиціях жорстко антикитайських, протистояння Китаю, і весь час це підкреслює. І тому такий удар по самому Трампу від Камали Харріс був достатньо очікуваним. Їй потрібно заходити на його поле і демонструвати, що він є непослідовний в своїх гучних заявах, в своїй нібито рішучості, що його справи розходяться з його словами. Взагалі ці дебати чому дійсно цікаві, і ви згадували, що ми про це вже з вами говорили, що на них багато чого змінюється від класичних дебатів, скажімо, від того, як зазвичай вони відбуваються в Штатах. Ну, наприклад, ми бачимо, що кандидатка від демократів зараз фактично заходить на поле республіканців. А Трамп заграє в популістичному полі, відходячи від класичної ідеології республіканців. Чому так відбувається? Бо ці дебати відбуваються, перш за все, не в очах середньостатистичного американця і всього американського загалу. Одночасно кандидати зараз ведуть дві електоральних битви. Перша – між собою. І тут ми вже бачимо зараз зріз американської соціології, демонструє, що Камала Гарріс виграла ці вибори, хоча і не в одні ворота у Трампа, але переважно виграла їх. Але й друга битва. Це кожен з кандидатів зараз бореться за симпатії своїх виборців і навпаки намагається маргіналізувати виборців свого опонента. І тому Камала Гарріс заходить на електоральне поле самого Трампа і каже його виборцям, дивіться, а він на словах протистоїть Китаю, а в реальності він продавав чіпи. А ми тепер маємо це розгрібати. І для своїх виборців говорить, тому потрібні коаліції, тому необхідно технології, щоб були у американців і союзників, тому необхідно, щоб Штати вели свою політику союзництва, протидії і конкуренції з Китаєм. І тут вона відбудовується від позиції Трампа, який говорить, що має виграти в Китаї, що треба готуватися до війни з Китаєм тощо. Вона працює з поміркованішою позицією для власних виборців, яка їм подобається, демократам, які класично є більш м'якими в зовнішній політиці. І при цьому дискредитує позицію Трампа в очах його виборців. Власне, оце і є політтехнологічні прийоми, які застосовуються. Їх там було багато, я думаю, що в інших синхронах ми ще обговоримо іпотезу і з точки зору прийомів, які застосовувалися. От насправді, давайте, от дивіться, от так навіть підемо і за планом. Є у нас наступний синхрон, це слова Дональда Трампа з приводу того, до чого призвела ось така політика ставлення до мігрантів в Сполучених Штатах. Я попрошу послухати, як Трамп помітив, що у них там собак їдять.
що вони зробили. Вони дозволили мільйонам людей заїхати в нашу країну. І подивіться, що відбувається по містах на всій території країни. І вже не буде такого міста, як Спрінгфілд чи Аврора, тому що люди не хочуть про це говорити. Їм настільки незручно, тому що в Спрінгфілді вони їдять собак, вони їдять котів, вони їдять домашніх тваринок, які живили з ними. Це саме це відбувається в нашій країні, і це просто сором. І то, що стосується демонстрації, причина, чому вони приїжджають, тому що їм подобається те, що я кажу. А ми хочемо повернути велич Америці, а вона руйнує цю країну. Ну, якби, що сказати, ну, там вже ж самі ведучі сказали, що, мабуть, же ж Трамп не вперше таке говорив, що вони поцікавились у місцевої адміністрації, що там у них з котами, що там у них з собаками. Вони кажуть, та не їдять начебто. Вони ж кілька разів питали, вони у різних питали, всі кажуть не це. А навіщо Трампу ось ця відверта брехня, навіщо йому ця єресь? Тому що це такий собі приклад печерної ксенофобії, коли доводиться до абсурду. Ситуація загострюється, бо ніхто не любить котиків, хто не любить собак. Ну, сказати, що вони там людожери, це менше вплине на виборця, ніж сказати, що вони чіпають домашніх улюбленців, які живуть разом з ними. Там вже побудована сама конструкція, навіть так, щоб викликати максимально сльози і емоції. А якщо завтра скажуть, знову повторять, де не було, там ніхто їх не їв, Трамп скаже, ну так то ви просто не бачили. Ну, вони здатні навіть на те, щоб їсти домашніх улюбленців. І крапка, знову ж таки. Це якраз той приклад брехні, яка працює на аудиторію, створює емоційне тло, але при цьому правда-неправда всім байдуже. Тому що його притягнуть до відповідальності за те, що він збрехав, що там хтось котів є, він же не сказав, хто конкретно це зробив. Тому це така брехня в полі легальності, яка мала би регулюватися політичною культурою і відповідальністю. Ну, репутаційно для людини таку абсолютно дурню і брехню говорити мало би бути негідним, і відповідно це мало би знаходити своє засудження в суспільстві. Але серед трампістів, серед його виборців, нелюбов до мігрантів настільки висока, що вони скажуть, ну так, якщо навіть і не їли, ну може перегнув трішки палку. Але вони точно здатні це зробити післязавтра, і ми 100% дійдемо до ситуації, коли вони все одно і будуть їсти. Причому знайдуть, можливо, десь якийсь маргінальний випадок в Сполучених Штатах з якоюсь газетної статті 20-річної давнини, де якийсь місцевий міський божевільний такий десь з'їв собаку. І видадуть це за те, що, бачите, вже були прецеденти один раз на століття. Тому це нічого більшого, окрім як просто така собі дуже голослівна і термоядерна пропаганда з уст Трампа. Сказати, що ніхто до неї не прибігав раніше, прибігали. Прибігають і в інших державах. І це якраз те поле, коли можна брехати в очі, від цього буде електоральний позитив серед вашої аудиторії. А на виборців Камали, які скажуть, ну це повна дурня, Трампу абсолютно байдуже. Вони все одно за нього не прийдуть голосувати. А ті, хто бачать в ньому захисника від мігрантів, вони прийдуть. Треба визнати, що мігрантська проблема в Сполучених Штатах, вона вкрай серйозна. І це не тільки про ксенофобію, тобто не любов до іноземців, мігрантів, відповідні фобії, дискримінації. Це в цілому реально серйозна соціальна проблема, яка впливає і на криміногенність, і на ринок праці, і на розшарування, соціальне розшарування всередині Сполучених Штатів. Певні гетоїзацію суспільства, мається на увазі його фрагментацію за етнічними іншими ознаками. Тобто ця проблема, вона має багато різних розрізів, де мігранти не є самою проблемою, але вони є найлегшим вираженням цілого клубка соціальних проблем, які асоціюються з мігрантською тематикою. І Трамп на цьому паразитує. А знаєте, Олеже, я зараз попрошу наших режисерів, щоб вони з наступного випуску, я підготував досить великий матеріал з приводу того, що в Сполучених Штатах аналітику провело видання, точніше не видання, а аналітику провів великий фонд з приводу того, що Китай, по суті, і комуністична партія Китаю постачає на територію Мексики прекурсори для виробництва фентанілу, дуже потужний препарат, який, по суті, у 1000 разів сильніший за морфін.
І при тому, що це розцінено як така асиметрична війна Китаю проти Сполучених Штатів. І от я хочу, якщо мені зараз підкажуть, якщо є ця цитата, вона так і називається «Китай Синхрон Гарріс-1», якщо подивіться, є. Будь ласка, поставте нам його, щоб ми почули, що Гарріс каже про цю ситуацію, оскільки Трамп сказав про цю ситуацію, і Гарріс на неї відповіла. Я практично була генеральним прокурором, який притягав до відповідальності як міжнародні різні корпорації, так і різні банди. І ми знаємо, що в Сполучених Штатах сенатори, які досить консервативні, запропонували певний законопроект. Вони запропонували 1500 нових прикордонників для того, щоб вони могли виконувати свою роботу. Це б нам було дозволити зупинити приплив фентанолу через кордон у нашу країну. Я знаю людей, які постраждали від того, що фентанол помав нашу країну. Цей законопроект дозволив би нам переслідувати в судовому порядку транснаціональні корпорації. І знаєте, що сталося з тим законопроектом? Дональд Трамп підняв трубку, потелефонував конгресменам і сказав, щоб вони, так би мовити, зарізали цей законопроект в корені, і для нього було це вигідно, для того, щоб можна було це питання обговорювати під час оцих президентських перегонів. І це прозвучало у відповідь на закид Трампа, що ось команда Байдена, по суті, загравала з Китаєм і створила таку умову, що на території Сполучених Штатів відбувається ось така асиметрична війна, яку веде комуністична партія Китаю. Дослідження це зробили, до речі, Heritage Foundation, так? От я б вас просив прокоментувати. Ну, по-перше, воно якось бумерангом, здається, прилетіло по Трампу. Але чи не є справді, що цю ситуацію команда республіканців використовує, цю війну, яку веде Китай, використовує у своїх виборах? Безумовно, вибори в Сполучених Штатах – це безжальна історія, в якій будь-які тематики йдуть в бій. Тут потрібно розуміти декілька моментів. Перше, дійсно, фентанілова епідемія в Сполучених Штатах, як її називають, це дуже серйозна соціальна проблема. Щороку від 50 до 100 тисяч американців гине від передозування цим синтетичним наркотиком. І він дійсно значно потужніший від героїну, в тисячу разів потужніший від морфіну. Це дуже сильний, сильнодіючий синтетичний наркотик, якого доза смертельна для людини там в сотню разів менша, ніж, наприклад, героїну. Відповідно, на одному кілограмі цього фентанілу наркобізнес в Сполучених Штатах, кримінальні групи заробляють мільйони доларів. При тому, що його собівартість в Китаї виробництва дещо менше 10 тисяч доларів цього кілограма фентанілу. Чому в Китаї? Бо Китай найбільший виробник його. Якщо я не помиляюсь, близько 4 тисяч фабрик в Китаї виробляють цей синтетичний наркотик. І їх хіміки вивели цілу низку похідних від фентанілу, тобто різних різновидів цього наркотику, різних його синтезувань з різними хімічними формулами. І в Китаї він виробляється, скажімо так, в сірій зоні. Тобто ці виробництва, про них тут чудово знають, вони не є незаконними, але при цьому вони не є особливо законними, і працюють вони на експорт якраз на Захід. Перш за все в Сполучені Штати, куди цей наркотик потрапляє різними шляхами, і оскільки його не потрібно возити тоннами, а його можна кілограм вести, і цього кілограма достатньо для того, щоб замінити тонну кокаїну, то ясно, що він потрапляє і маленькими посилками, і різними шляхами доставляється, і відслідкувати майже неможливо. І Сполучені Штати неодноразово піднімали це питання з Китаєм про те, щоб китайські служби реагували на запити від Сполучених Штатів, встановлення незаконного трафіку і перешкоджали йому, відслідковуючи це від підприємств. Остання зустріч Трампа Байдена з Сі Цзіньпіном, одним з трьох питання топових на цій зустрічі, це якраз було питання фентаніла. І, власне, якщо подивитися на, скажімо, трафік з Китаю, то стає зрозумілим, що це відбувається не без узгодженої позиції партійної і централізованої. Чому це питання піднімається на рівні президентів? Тому перший розріз – це дійсно дуже серйозна проблема в Штатах, дуже масштабна.
яка має і серйозний соціальний і електоральний ефект. Другий момент – це питання вже піднімалося на рівні президентів, саме через його вагу і те, що це геополітичне питання, власне, геобезпекове. Третій момент – якщо ми візьмемо китайські стратегії, воєнні стратегії, то ми бачимо, що одна з чотирьох стратегем ключових – це стратегія демографічної війни. Мілітарна війна, кінетична – це вже остання стратегія, коли попередні культурна, економічна і демографічна зазнали свого краху. І от демографічні там чітко розписуються і певні деструктивні течії, підтримка різних а-ля неорелігій, простіше по-народному, це не зовсім правильно, але можна сказати сект, різних тоталітарних рухів тощо в країнах. Зокрема, там робота через зниження народжуваності, через провокування і розповсюдження різних хімічних речовин тощо. Контрольоване насичення Сполучених Штатів синтетичним наркотиком фентанілом може потрапляти під класичну воєнну стратегію китайської воєнної філософії. І тому очевидно, що ризики того, що це контрольований процес спеціально в рамках конкуренції Китаю Сполучених Штатів, гібридний метод війни, також відкидати не можна. Тому, звісно, цим зараз, зокрема, і грають як електоральною картою в Сполучених Штатах. Республіканці не так давно викинули інформацію про те, що коли Харріс була прокурором, вона пропонувала на рівні штату знизити рівень відповідальності за збут наркотиків до можливості 3 затримань і відпускань, після цього, після 3-го тільки саджання, для того, щоб розвантажити поліцейську систему, можливо, з якимось іншим позитивним мотивом, а поліція тоді на це відреагувала вкрай негативно, що це деморалізує поліцейських, що це навпаки сприятиме зростанню торгівлі наркотиків серед малолітнього населення і далі по списку. І вони цей кейс, саме наркотичний, і позиції Харріса роками-роками тому, зараз витягають як електоральну карту грати проти неї. Очевидно, що у Харріс очікували, що Трамп підніме це питання і готували відповідь. І тому нарили і на Трампа, на республіканців, також певних скелетів шафи, які не дають змоги їм розігрувати цю тему з наркотичними речовинами в одні ворота, дискредитуючи, звинувачуючи виключно Харріс. У Харріс знайшли точку, де можна одразу ж вистрелити у відповідь тією ж картою. Я до певної міри здивований, що у Трампа не стали розігрувати саме той кейс, а вирішили зайти через Байдена на Гаріс і взагалі заговорити про цю епідемію. Вирогідно, що готували двоходівку і потім мала бути відіграна карта друга. Але у Гаріс збили цей крок, можливо, опублікувавши неочікувану інформацію для трампістів стосовно і їх можливості отримати для себе ушати електорально-коричневої жижі по своєму кандидату. Пане Олеже, дивіться, тут одна невеличка ремарка, як ще використовується фентаніл. Його підмішують у слабші наркотики, так, і є дуже високий ризик передозувань, саме через це відбувається загибель людей. І тут варто ще зауважити, я от згадав, що фентаніл вже ж використали росіяни, ФСБ в той час, коли намагалися там звільнити заручників, яких взяли терористи. Та? Ну, здається, в двох випадках вони скористалися фентанілом, ми знаємо, до чого це призвело. Та? Просто щоб розуміти, наскільки це серйозна проблема. Цей момент ми пройшли, і тепер я хотів би ще один синхрон поставити. Це про те, як Трамп заявляє, що Гарріс ненавидить Ізраїль і як він зупиняє війну. Якщо би я був президентом, цього б не почалось. Якби я був президентом, Росія ніколи, і я знаю добре Путіна, і так не було, коли було 4 роки, він ніколи б не зайшов до України, не вбив би мільйони людей. Мало хто розуміє, що там справді відбувається. Коли вона говорить про Ізраїль, вона ненавидить Ізраїль. Вона не зустрілася з Нетаньяху, коли він виступав в Конгресі. Вона була на сестринському Київвечірці. Вона ненавидить Ізраїль. Якщо вона буде президенткою, я вірю, що Ізраїль не буде існувати 2 роки після того, як вона стане президенткою. Вона ненавидить Ізраїль.
і навіть своїм по-своєму вона ненавидить арабське населення, тому що все те місце буде зірвано, і ізраїльтяни зникнуть. Це ніколи б не сталося, Іран збакрутував під час президентства Трампа. Ірана не було грошей для Хамаса чи Хезболи чи інших 28 інших форм терору. Почули, там насправді зупинити Трампа було складно, якби не той двохвилинний регламент, він би валив і валив оце діло. Закид, ну, ми вже чули, що він за один день зупинить війну в Україні, і як він там начебто планував. Але закид, що після президентства, початку президентства Гарріс зникне Ізраїль, як це розцінити? Чергово раз Трамп намагається натягнути сову на глобус і описати ситуацію як Армагеддон і катастрофу у випадку приходу його опонентів, і навпаки, ледь не як ману небесну його прихід в Сполучених Штатах до влади, де він магічним чином ще до приходу в своє крісло вирішить ці проблеми, всі війни зупинить тощо. Це розраховано на магічне мислення частини виборців, на сліпу віру, на такий собі вождизм, на якому будується його лідерство серед так званих мага, тобто трампійської частини виборців, які податливі на його слова. З точки зору самої риторики, ну, абсолютно не сенсовується. Зрозуміло, що частина звинувачень їм можна знайти підґрунтя, але в цілому сама модальність цього, ну, є абсолютно вигаданою і протрафованою. Зрозумів вас. Тобто навіть не варто уваги, просто ну іде на такий хайп. І у нас лишається не так багато часу насправді, а я все ж таки хотів би почути від вас реакцію. Ми пам'ятаємо, як ведучі спитали у Трампа щодо того, як ви хочете, ну чи хочете, щоб Україна виграла війну. Саме таке було формулювання. Я вже не буду просити ставити синхрон, щоб скоротити час, бо це ви точно чули, і наші глядачі, я думаю, теж. Проте Трамп сказав, що він так оптично, що він сказав, що треба, щоб війна закінчилась, але про перемогу не йшлося. Ну, я не просто цей момент дивився, а також сталося, що з зрозумілих причин дивився повністю дебати. І Трамп двічі з'їхав з відповіді на питання про Україну і перемогу. Камала Гарріс була куди більш послідовною в цьому. Вона заявила про потребу підтримки України, про готовність підтримувати, про те, що Україна отримує підтримку від Сполучених Штатів і має продовжувати утримувати її, але при цьому залишилися в загальних фразах. Тому, власне, по результатам цих дебатів, що ми побачили? Нічого нового. Трамп розповідає нам про якісь магічні формули і те, що він вирішить війну і просто має настати мир. Тобто ми бачимо, що його позиція не змінилася, а Камала Харріс не сказала жодної конкретики в тому, як вона збирається підтримувати і в чому її політика буде відмінною, наприклад, від політики нинішньої адміністрації. Або рішучішою, або нерішучішою, або, можливо, навіть такою самою. Але якою вона буде, ця політика? Вона так і не сказала. Тому це лишається інтрига. І очевидно, що заміри зараз електоральні, вони покажуть, наскільки взагалі виборці готові почути якусь конкретику. Зараз вони грали в шлейфі, в інерції тієї ситуації електоральної, яка є. Те, що Трамп не говорив жодних різких речей бік України, це вже позитивна ознака, яка говорить, що серед республіканських виборців підтримка України наразі достатньо висока, що Трамп не може зараз дозволити собі різкі випади, які він дозволяв собі навіть раніше. А те, що Камала Гарріс вирішила з цього зробити хоча б на словах, але одну з своїх візитівок, скажімо, в противагу Трампу, говорить про те, що і серед демократів підтримка України достатньо висока. Але те, що Гарріс не готова говорити про конкретику, звісно, не може не викликати тривоги в українських оглядачів, бо ми на сьогоднішній день маємо справу з невизначеністю, а невизначеність інколи може лякати навіть більше, ніж якась негативна, але зрозуміла ситуація, з якою асоціюється Трамп. Але ж дивіться, у нас вже добігає кінця наша розмова, але на ці дебати, що Трамп, що Камала, зайшли практично в однакових умовах, з однаковою підтримкою, я маю на увазі по виборцях. От на вашу думку, хто
хто з цих дебатів отримав більше? На чий бік шальки Терезів перехилилися? От я кажу, що на бік Камали, на вашу думку. Соціологія американська показує, що серед загалу американського з відривом перемогла Камала Харріс на цих дебатах, на думку американців. Якщо ми візьмемо в середовищах обох кандидатів, тут я не бачу соціології, але моє припущення, що Камала незначно підвищить підтримку серед своїх виборців, бо вони побачили те, що хотіли побачити, хоча і не здивувалися, якогось вау-ефекту там не було. А Трамп частково може знизити свою підтримку серед своїх виборців, тому що навіть республіканські оглядачі сьогодні протрактували його виступ як провал команди, яка його готувала, навіть на тому ж Fox News, на ключових медіа, які є симпатиками республіканців. І серед ключових республіканських аналітиків було зазначено, що явно не можна назвати ці дебати успіхом для Трампа. Ох, насправді тут є ще про що говорити і говорити, Олеже, і... Можливо, ми ще повернемося до цієї теми. Зрозуміло, що Україна після цих дебатів теоретично нічого не отримала і не втратила. Ми так і залишаємося у тому ж підвішеному стані, як і були. Ну, єдине, що, можливо, від Камали прозвучало трошки конкретики. А от про те, що ви сказали, що вона зайшла на територію республіканців, звернули увагу, як вона сказала, що не буду я забороняти зброю, до того ж сама маю зброю. Як на мене, це дуже сильно мало спрацювати по американцям. Як думаєте? Я думаю, що дійсно це додасть їй балів. Бо коли про це говорить жінка, екс-прокурор, то для демократів, навіть які проти зброї, це не зіграє настільки в мінус, скільки може зараз підіграти частині республіканців, які бачать в Трампові загрозу, але вони є республіканцями. І, можливо, для них зараз зближення позиції з республіканською Камали Харріс може відіграти на шальках Терезів, плюс підтримати її. Я не здивуюся, якщо найближчим часом ми побачимо десь динаміку раз на тиждень, що хтось з незнаних республіканців буде заявляти, що вони вперше в житті готові проголосувати за кандидата від демократів. Тим самим спонукаючи частину виборців, демонструючи їм, що це не є зрадою, що це не є зазорним, проголосувати за демократичного кандидата. Я думаю, що це частина політтехнологічного сценарію демократичного штабу. Дякую, супер. Спасибі за вашу аналітику, Олеже. Завжди цікаво з вами говорити. Вам хорошого вечора і спокійної ночі. І, звісно, разом до перемоги. На все добре.